Вітаю, мене звати Живодана, і сьогодні ми поговоримо з вами, що можна виростити на балконі з їстівних культур. Я вам покажу кілька наборів, які дуже легко виростити в себе на балконі, в залежності від того, які у вас умови освітлення і який у вас ритм життя. Якщо у вас на балконі достатньо багато світла, ви можете виростити пряно-ароматичні культури. От, наприклад, материнка або орігано, чебрець, м'ята. Вирощувати рослини можна, висаджуючи їх з розсади або використовуючи насіння. Це вже на ваш вибір, і тут є трошечки відмінності, але в принципі це все достатньо легко. Якщо у вас достатньо багато світла, ви дуже просто і легко виростите пряно-ароматичні трави. Для цього ви можете використовувати різні резервуари. Наприклад, от такий у нас тут є балконний горщик. Це дуже зручно, сюди ви можете посадити кілька видів рослин. Можете їх комбінувати з квітами. Наприклад, тут в нас орігано, воно квітує, і воно буде квітувати з червня по осінь. І якщо ви його будете регулярно підстригати, то цього квітування не буде, і у вас буде завжди запашні трави, які ви можете використовувати в кулінарії. Якщо ви його не будете підстригати, то він почне квітувати, і у вас буде чудова рослина, яка дуже естетично виглядає, і потім суцвіття можна використати в приготуванні чаю. Власне, те ж саме можна зробити з м'ятою, вона достатньо тінністійка, ви можете її вирощувати і на добре освітлених балконах, або ж, коли у вас недостатньо світла, ви можете собі зібрати колекцію м'ят, їх зараз є достатньо багато видів. Власне, і теж така ж сама система. Якщо ви будете підрізати м'яту, використовуючи, наприклад, там ножиці або сікач, то вона буде більше куститися, вона не буде квітувати, і період її вегетації, тобто росту її надземної частини, збільшиться. Після того, як рослина починає квітувати, вона вже не наростає, зелена її частина вегетативна не наростає. Тобто, якщо ви хочете квітів, то давайте їм квітувати. Якщо ви хочете постійно зрізати свіжу зелень, то підрізайте їх. Власне, що ми ще можемо виростити? Зараз дуже модно, трендово вирощувати суниці-полуниці. Суниця класна тим, що вона плодоносить протягом всього літа до осені. Полуниця буває ремонтантна, це такі сорти, які теж періодично дають плоди. Власне, вони бувають ампельні. Ампельні – це значить, вони звисають. І ви можете їх посадити в горщик такого типу. Це дуже зручно висадити саджанці, краще суницю-полуницю саджати з саджанців. І вона може у вас, якщо це ампельна полуниця, вона буде звисати, її дітки також будуть звисати, потім ви можете їх відрізати і посадити в якийсь інший горщик. Горщики я рекомендую використовувати з дренажним отвором. Що це значить? Бачите, там є дірочки, з яких може легко виливатися лишня волога, тому що якщо у вас балкон відкритий, можуть потрапляти природні опади дощу. І щоб уникнути заливу, дуже рекомендую, щоб в вашому горщику був дренажний отвір. В руках я тримаю бегонію. Це їстівна квіточка, тобто вона достатньо декоративна, але вважається їстівною edible flower або їстівна квітка. Це зараз тренд в кулінарії додавати в салати, в різні страви, їстівні квіточки. Якщо ви хочете чимось таким скористатися, ось бегонія – чудовий екземпляр. Або ж чорнобривці, всім нам відомі, дуже класні для приготування в основному м'ясних страв. А ви можете використовувати суцвіття, і вони достатньо теж декоративні. Також і бегонію, і чорнобривці. Чорнобривці взагалі дуже легко висадити з насіння. Бегонію краще з розсади. Розсаду отримують методом черенкування. Так, і далі. Кого ми ще можемо виростити? Якщо у вас недостатньо багато світла, сконцентруйтеся на зелені. Зелень не потребує такої великої кількості інсоляції на балконі. От, наприклад, тут ви можете побачити розсаду листового салату. Він дуже швидко проростає. Ви можете мати хороший урожай, який періодично будете оновлювати, підсіваючи
з насіння. Також ви можете виростити руколу, ви можете виростити кріп, можете виростити шпинат. Всю листову зелень без проблем на балконі легко виростити. Тут я тримаю огірочки. Огірочки також достатньо добре ростуть на балконі, якщо ви їх будете добре поливати. Саме ці огірочки посаджені в розсадний горщик, торфяний. Сам з цим горщиком ви можете всаджувати рослину в контейнер. Покажу вам ще один вид горщику, це керамічний горщик з дренажним отвором. Дуже рекомендую, щоб в всіх ваших горщиках був дренажний отвір. Коли ми використовуємо керамічні горщики, переважно це для рослин, які люблять хорошу аерацію кореня, тобто щоб коріння отримувало достатньо повітря. Це, наприклад, лаванда або пеларгонія. Лаванда, відносно їстівна культура, з неї можна робити лимонади, вона гарна, пряно-ароматична. І пеларгонія також пряно-ароматична, теж дуже класно це буде почувати в керамічних горщиках. Власне, скомбінувати це все, якщо ви хочете, щоб це все гарно виглядало, ви можете з лаковими травами. Це дуже зараз також модна тенденція. Пряно-ароматичні трави і злакові трави – супер комбінація. Для того, щоб вирощування на балконі у вас було успішним, вам обов'язково треба розуміти, звідки ви будете брати воду, куди ви її будете наливати. Рекомендую використовувати відстояну або фільтровану воду. Ваші рослини будуть себе почувати в такому випадку дуже добре. Наприклад, полуниця-суниця абсолютно не терпить хлорованого води, і вона не буде добре рости, якщо ви її будете поливати хлорованою водою. Продумайте, звідки ви будете брати воду, заведіть собі якийсь резервуар або ліку. Ліка з розпилювачем дасть вам можливість розподіляти воду по поверхні ґрунту рівномірно. Також вам знадобляться добрива. Добрива також рекомендую використовувати натуральні, оскільки їстівні культури, ви потім будете їсти їх плоди. Тож добрива можна робити самостійно або ж придбати в магазині «Сад-город». Дивіться на позначки, щоб це були натуральні добрива. Надалі я розповім, як виготовити натуральні добрива самостійно. По освітленню. Мінімальна кількість світла має бути. Якщо у вас зовсім мало світла, якщо це північна сторона, навпроти стоїть будинок і росте ще велике дерево, то варто задуматися, чи варто вирощувати їстівну культуру. Можливо, вам там треба посадити, якщо дуже сильно хочеться когось виростити, якусь декоративну культуру типу плюща, хедера, він витримає достатньо затінені ділянки. А якщо ви хочете виростити їстівну культуру, все одно мінімальна кількість світла вам потрібна. Тобто ви можете подивитися, яка у вас орієнтація стосовно світла, чи не стоїть навпроти вашого будинку велетень хмарочос. І аналізуючи ці фактори, вже приймаєте рішення, що саме ви можете виростити. Якщо у вас багато світла, вирощуйте пряно-ароматичні культури, вони будуть ароматними, ефірними. Чим більше сонця, тим більше ефірів вони будуть утворювати в своєму листі. Якщо у вас не так багато сонця, то сконцентруйтеся на зелені. Зелень дуже вдячна, в неї невеликий період вегетації, тобто з насінини до такої красуньки, вона там росте порядка 2 тижнів, і ви вже одразу будете бачити якийсь результат. Для того, щоб вам висадити рослинки, вам потрібні будуть мінімальна кількість інструментів. Бажано, щоб у вас була лопатка. Лопаткою вам буде зручно робити ямки для того, щоб всаджувати розсаду, набирати ґрунт. На дно горщика рекомендую розмістити дренаж. Дренажем може бути керамзит, бита кераміка, іноді використовують пінопласт. Він не змінює кислотності ґрунту, але це вже на ваш вибір. Власне, розміщаєте на дно горщика дренаж. Він потрібен для того, щоб зайва волога стікала, коріння не мало контакту з зайвою вологою. Також дренаж дає можливість накоплювати трошечки вологу і поступово віддавати її. Для того, щоб ґрунт не так швидко пересихав, рекомендую використовувати вермікуліт або агроперліт.
це такі абсолютно натуральні породи, це вулканічні породи, які додають в ґрунтосуміші, і вони дають можливість утримувати вологу і порційно віддавати її рослинці. Тобто, якщо в вашій ґрунтосуміші немає агропірліту або вермикуліту вже в суміші, то додайте її. На це рослинки дуже з вдячністю відреагують. Грунт обираємо в залежності від того, яку ви культуру обрали, обирайте грунт, але для балконних рослин, якщо це відкритий балкон, рекомендую використовувати максимально, скажімо так, тяжкий грунт, тобто з перевагою низового торфу, тобто щоб це не був тільки верховий торф, бо він дуже швидко просихає, або кокосовий субстрат, він дуже швидко просихає. Якщо у вас закритий балкон, ви можете дозволити собі посадити все в торфосуміш. В торфосуміші дуже добре проростає розсада. Якщо ви хочете виростити спочатку розсаду в торфяних горщичках, ви можете засипати туди торфосуміш, але будьте пильні, треба періодично її поливати для того, щоб земляний ком не висушувався і щоб успішно ваші рослини досягли віку, коли ви можете їх пересадити в контейнер. З сонечком влітку навіть в найтемніших просторах більш-менш все зрозуміло, але коли наступає осінньо-зимовий період, рослинам стає менше світла. Якщо у вас відкритий балкон, то, в принципі, багато балконних рослин можуть зимувати без укриття. Але якщо у вас закритий балкон і ви хочете, щоб рослини їстівні у вас були круглий рік, а вам треба буде подбати про штучне освітлення, зазвичай використовують спеціальні лампи зі спеціальним спектром, їх умовно називають фітолампами. В цих лампах, так скажемо, спектр, який їстівний для рослин. Також можна їх вирощувати під звичайним світлом, LED-світлом. Також можуть бути хороші результати, але тільки у випадку рослин, які не потребують квітування. Тобто, якщо ми хочемо виростити крес-салат, латук або руколу, ми можемо обійтися без спеціального фітосвітла, досвічувати звичайними LED-лампами. Єдине, про що нам треба пам'ятати, що має бути режим світлового дня, тобто ми маємо вмикати і вимикати світло в певний час. І зазвичай це від 12 до 16 годин засвіту. В цьому вам може допомогти таймер. Бажаю вам успішного вирощування рослин на балконі. Хай вони ростуть, радують вас. З вами була Жива Дана. До зустрічі!